У нас під боком неможливо примиритися з гопником. Люди, які вчора жили, сьогодні вони загинули. Я на це вплинути не можу. Не треба відкривати Америк. Ну, ми ж співпрацюємо з НАТО. Армія має бути престижною історією, в яку хочуть іти люди. І друга сторона, армія має бути відкритою. Стріляти вмію, навіть я би сказав, що стріляти люблю. Та з різних видів зброї стріляв. З найбільшого, з чого я стріляв, це з кулемета на БТРі. Мені подобається снайперська гвинтівка. І мені подобається автомат. Але з автомату мені подобається стріляти стоячи. Але в мене зброї немає. І я жорсткий противник вільного обігу зброї. Я вважаю, що, як ото знаєте, є таке слово, зараз коронавірусом у нас, ми всі прагнемо до колективного імунітету. Да? Колективного, ключове слово, колективного імунітету. Так от є така ще штука, як колективна свідомість. Я вважаю, що колективна свідомість наша на сьогоднішній день, незважаючи там на всі наші обставини і історію, вона, от саме соціальна колективна свідомість, вона на дуже низькому рівні. Я завжди, коли мене питають, теж, навіщо ти туди їздиш і так далі, я кажу, ребята, я не чарівник в блакитному гелікоптері. Я можу єдине, що зробити, я можу побачити, мій оператор може це зафільмувати, і я можу про це розповісти. Я кажу, я вам можу гарантувати, що те, що я побачив, і те, що я від вас почув, я розповім. От, умовно кажучи, ви мене можете там впіймати потім, якщо я щось там перекрутив, і ви можете мене там побити, вбити, там, закопати і так далі. Кажу, оце я можу зробити. Чи цінно це? Весь світ вважає це цінним. Я маю на увазі, у себе там. Роботу журналістів, інформування суспільства вважають невід'ємною частиною існування суспільства. У нас... А надто, що стосується армії, на жаль, в мене такого відчуття немає. І чим далі, тим в мене переконання в тому, що є таке усвідомлення, що це потрібно, його все менше і менше. Якщо суспільство не буде знати, не буде розуміти або буде мати викривлену інформацію, воно не буде не підтримувати військо, не буде не співчувати, не підставляти плече. І зрештою, армія буде існувати сама по собі там на Сході, тут буде собі існувати там Міністерство оборони, Генеральний штаб, а суспільство ще десь буде в іншому місці. Я, знову ж таки, цей досвід там Грузії, там, він, мабуть, мав свій вплив, можливо, тому добре, що була Грузія, що вона там дала вижити в інших умовах, добре, що вижили там, тому що в мене так само в Грузії спрацювало. Я просто в якийсь момент вимкнув тумблер, зміг, і просто собі сказав, буде як буде, я на це вплинути не можу. Я робитиму все, що я можу для того, щоб вижити в цій ситуації. Але якщо вони захочуть нас вбити, там, чи закопати, прикопати, чи забрати кудись там на якісь, я не знаю, ми там цінність представляли для обміну, то вони це зроблять. На Донбас почали їздити фактично одразу, коли сталися події в Краматорську, захоплення Слов'янська. Це були такі... Перші несуразні геть виїзди, я перший раз там два навіть їздив своїм автомобілем. Ми там якимись Чигирями, через Куп'янськ якийсь, ми там намагалися заїхати в Слов'янськ, там через ці блокпости сіяперські. Там, одним словом, це були, але знову таки тоді ще не було. Це були люди, навіть зі зброєю там, да. Бандити. От слово бандити було для них підходяще тоді, на той момент і відчуттям. І це все тривало. А потім, коли ми в черговий виїзд, це був кінець квітня, початок травня, вже був штаб АТО на той момент.
І ми мали летіти на гелікоптері на, по наших точках, ну, блокпостах чи там позиціях, які були там розкидані, в тому числі Карачун, там 15-16 на трасі Славянськ-Краматорськ. І ми чекали дозволу на виліт. І тут хтось з офіцерів в рацію передає, там загинуло двоє людей, з якими я напередодні говорив. Я їх не знав там до цього особисто, ну, тобто це не були мої друзі там, чи я навіть там, ну, ми познайомилися напередодні. Але це були люди, які вчора жили, сьогодні вони загинули. І тоді я зрозумів, що це вже він. От це був такий перший. А потім там буквально за тиждень збили гелікоптер з Кульчицьким, власне той самий екіпаж, той самий борт, яким ми зрештою літали. Я за ці роки познайомився з величезною кількістю людей. Чи познайомився би я з такою кількістю, просто кількістю людей, займаючись там якимись іншими темами, чи там не було б війни? Мені сказати складно, мабуть, що ні, тому що це така концентрація. Чи познайомився би я з такою кількістю якісних і цілісних людей? Безумовно, що ні. Тому що, ну, ви ж самі знаєте, як в критичних ситуаціях проявляються люди. Або вилазить все найгірше, або вилазить все найкраще. Але є і середина теж. Чи можу я їх назвати друзями? Ну, я хотів би їх називати друзями. Розумію? Чи вважають вони мене другом? Чи він мене сприймає як журналіст, який приїхав йому викрутити руки і там, знаєте, щось від нього? Тому я сподіваюся, що серед цих людей, які, скажімо так, кують нашу перемогу, в якій я не сумніваюся, що в мене є все-таки друзі. Те, що я бачив до там, 13-го року, 14-го року, точніше, да? Правильно буде казати, це була, ну, армія, ну, да, там, знаєте, намагалися виживати офіцери, намагалися відслужити там строкову службу солдати. І та армія, яка була 14-й, 15-й, 16-й рік, да, вона була в дуже важкому стані, все, але безумовно вона відбулася. В військовій виші має бути шалений конкурс. От коли в військовій виші буде шалений конкурс, це буде розуміння того, що в армію чомусь хочуть йти. Чому, питання інше буде. Але коли молоді люди будуть хотіти йти в виші, там буде 5 людей на місце, це буде говорити про те, що це престижно. Да? Коли офіцер буде приходити додому, а його дружина в своїй квартирі буде йому готувати смачну вечерю, там діти будуть гратися в своїй кімнаті, вона йому приготує вечерю, наприклад. Ну, або там він їй приготує вечерю, на кухні вона, ну, я маю на увазі зараз про сексизм я трошки, да, що не обов'язково жінка має сидіти вдома, може вона такий самий військовослужбовець. Коли він не буде думати там, що вдіти, взути і чим прогодувати свою родину, не зважаючи, неважливо, це офіцер буде, чи це буде там сержант, чи там хтось іще. Він має мати можливість сам навчатися, чи вона, і навчати своїх дітей. Розумієте? Не треба відкривати Америк. Ну, ми ж співпрацюємо з НАТО. Як ото Ctrl-V, Ctrl-C. Ребята, ось є все. Ну, візьміть кращі практики, що є. Підкоригуйте під себе. Або, не буду там, візьміть. Давайте візьмемо, підкоригуємо і зробимо. Все. Я би так сказав, я би поберіг. Я знаю, що це звучить дуже погано, і от якщо мене вдома почуються, я за це вигребу, тому що ми говорили про це безумовно. Я вважаю, що якщо людина може, хоче і здатна і для суспільства щось зробити, і собі щось, вона буде реалізована, відчувати свою потребу, хай робить це. У нас під боком неможливо примиритися з гопником. Неможливо. Гопника треба
або закутив кайданки, або відправити так, щоб він не був поруч з тобою, ну що ми не можемо фізично зробити. Ну або, вибачте, вбити. Ну тобто знешкодити його. От всі варіанти з гопником. Мені здається, щоб про армію не забули, армія має бути найголовніше таким самим елементом існування держави, як і там, транспорт, політика, медицина, освіта і так далі. Тобто життєво необхідна історія. Якщо армія не буде відділеною від цього процесу, як у нас церква має бути відділеною від держави, да? Але церква існує там за своїми законами, вона, слава Богу, там собі існує. Армія не може так функціонувати, вона не може сама себе прогодувати. Армію має годувати країна і народ. Так от, якщо армія не буде відокремлена від цієї історії, то з нею все буде гаразд. Але щоб вона була не відокремлена від цієї історії, має бути дві, як на мене, ну, цих складових насправді більше, але, як на мене, дві. Армія має бути престижною історією, в яку хочуть іти люди. І друга сторона, армія має бути відкритою. І це вже тут от якраз наша з вами площина. Це окрема історія. Я абсолютно усвідомлюю, що є там певні речі, про які не можна говорити на широкий загал і не треба, або є певні алгоритми, логістика розповідей або там розповсюдження інформації про певні обставини, ну як то, на жаль, там загибель, або там ще втрати, або там якісь втрати позиції, або ще щось, є певні алгоритми. Але ж знову таки, подивіться на світ. Ну, це ж не нам треба вигадувати, це все існує. Щоб все-таки на позитивній ноті закінчити, я хочу сказати, що от незважаючи на весь оцей комплекс оцього всього, на жаль, негативу, якого я тут наговорив вам, вибачте вже, в армії залишається ще чимало дуже класних офіцерів, дуже класних сержантів, дуже класних бійців. І під словом класних я розумію насамперед не те, що вони влучно стріляють, хоча вони і це теж безумовно вміють робити, а вони креативні, вони цілісні, вони вмотивовані, вони українські. І, ну, не все так погано. І, власне, на них все тримається.